Привіт! Ми запрошуємо вас 18 січня на Муркотячу Маланку на території Кота Містечка. Муркотяча Маланка у Кота Містечка. Що це таке? Це спілкування з нашими муркотячими мешканцями, а також чаювання з ними, фотографування, робіння селфі, подібні всякі пухнасті речі. По-друге, ми покажемо вам народні традиції. Це колядки, щедрівки, водіння кози. Ну також, звісно, почастуємо смаколиками, як же без цього. І все це абсолютно вільно у нас, у Кота Містечка, вулиця Зоологічна 2. Свято відбудеться в суботу, 18 січня, о 13-й годині, на території Кота Містечка.